Ну чудо ж, да? Хороше. Це один із шістьох котів, які живуть у майстерні реставратора з Кропивницького Володимира Нагорного. Усіх тварин чоловік забрав із вулиці, підлікував і обігрів. Так ждеш мене, так ждеш мене. С 2004 года они сопутствуют в моей работе, вот сколько я вот занимаюсь своей реставрационной работой, сколько они вот мне и помогают творить. Мне нравится ухаживать за ними, мне их нравится кормить, нравится их, им почесать животик. Бася, Маруся, Сіма, Нюся, Манюня і кіт Семен. Кожна тваринка має власний норов і вподобання у їжі. Але всі коти однаково вимагають уваги господаря. Рівнують, звісно, друг дружку. Друг другу міняк рівнують. А от та Бася, яку ми знімали, така повненька, вона ще й б'є мене другий раз, коли я кого-то, от, вона у мене на руках, а я протягнув руку, от, погладив другого, вона вже починає злитися, вона укусить може, може лапи ударити, дуже рівнива. От вона хоче зайняти її місце тепер. Ну. А я при чому? Жоден день не минає у майстерні без курйозів. Кумедною поведінкою чотирилапі викликають посмішку і покращують настрій. Обов'язково їм потрібно прямо лечь на цю мою тетрадь, де я веду свої записи. Я навіть беру ще одну тетрадь з собою, пытаюсь їх обмануть, щоб лягли на сусідню тетрадь. Вначале ложиться, а потім бачить, що я пишу, от іменно там і все одно перелазить. Попри те, що інколи коти заважають роботі, Володимир Нагорний життя без них не уявляє. Вони створюють мені ауру, ауру благоприятну там для творчества, для позитивів, в конце концов. І в принципі, у мене вдома кошки, на роботі всю життя я з кошками. От чому-то так от у мене вся життя, вся серед кошок з кошками. Ну, люблю їх дуже. За порцією каші і ласки до майстерні сходяться й інші коти. Жодну з тварин увагою реставратор не обділяє. Марія Тарасенко, Лілія Кочерга, телевізійні новини, СІБІН.